П'ятниця, 3 липня, як завжди на цю годину, в ефірі телеканалу «Миколаїв», телевізійні новини Миколаївщини, в студії працює Володимир Лисюк. Доброго здоров'я! І спершу про основні теми коротко. Миколаїв сьогодні відвідав міністр інфраструктури України Андрій Пивоварський. Він зустрівся з портовиками, привітав їх з професійним святом та обговорив ситуацію в галузі. Волонтери всеукраїнського проєкту «People Project» передали морським піхотинцям пересувний польовий лазарет. Відтепер якість медичного обслуговування вояків значно покращиться. Сьогодні на Миколаївщині завершився чемпіонат України зі стрибків на батуті серед дітей. На базі спорткомплексу «Заря» за першість змагались представники 6 найсильніших шкіл України. Сьогодні Миколаїв з робочим візитом відвідав міністр інфраструктури України. Сюжет зараз готується до ефіру і обов'язково в нашому випуску далі ви його побачите. А ми продовжуємо. Реалізацію адміністративно-територіальної реформи на Миколаївщині штучно гальмують. В цьому винні чиновники на місцях. Про це заявив голова Миколаївської облдержадміністрації Вадим Меріков під час візиту до Новобузького та Баштанського районів. Візит розпочався із зустрічі губернатора Вадима Мєрікова з представниками районної, селищних та сільських рад. Саме вони разом з громадськістю мали реалізовувати реформу на місцях. І коли дуже часто доходить інформація про те, що наші глави сільських совєтів збирають сходки села і на даних сходках об'ясняють, чому не можна нам об'єднатися, ви знаєте, це популізм і як клещ той чиновник, місцевого значення, держиться за своє крісло і не більше. На думку представників районів, децентралізація потягне за собою низку проблем. Зокрема, наголошують, що на заваді впровадження реформ стане і відсутність достатнього фінансування інфраструктури. Як об'єднувати населені пункти, які між собою навіть не мають нормального сполучення? Тому і пропонують доопрацьовувати законодавчу базу. Я ж вам сказав, не треба нічого міняти, це не закон, це просто план. А ви тепер робіть свої протоколи і робіть свої об'єднання. Крапка. Ви робіть. На досконалість, зазначив Вадим Мєріков, можна побачити у будь-якій галузі. Багато хто починав реформи, але не всі завершували їх. Були й ті, які зупинялися на півдорозі, і народ був змушений показувати їм правильний шлях, підсумував губернатор. Під час особистого прийому громадян порушувались питання ремонту автодоріг державного значення, відшкодування різниці у тарифах для великих виробництв, відновлення роботи комісії з питань зайнятості населення тощо. Денис Іванов, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. Децентралізація влади та формування спроможних територіальних громад не зруйнують, а навпаки, сприятимуть відродженню культурної сфери на селі. Такої думки дійшли учасники засідання колегії управління культури, національностей та релігій облдержадміністрації, яке відбулось у обласній універсальній науковій бібліотеці імені Хмельова. Мережа закладів культури в селах Миколаївщини перебуває практично у незадовільному стані. У цьому на власні очі пересвідчились депутати обласної ради та представники управління культури. Мова наразі йде вже не про збереження, а про відродження культурної сфери, тож роботи обласної влади вистачатиме. А для того, щоб вона була результативною, необхідно підготувати відповідну програму, врахувавши всі «за» та «проти». Задля цього, власне, збиралась колегія. Я не можу не радіти з того приводу, що нарешті настав той час, коли ми відкрили очі і можемо відверто дивитися один одному в очі і відверто говорити про реальний стан справ на сьогодні. Не звітувати наприкінці року про те, що ми зберегли мережу, у нас є фахівці по 0,25 ставок і таке інше. Ми можемо відверто говорити. Тут немає, тут є, тут можемо зберегти, а тут за допомогою обласного бюджету або фонду розвитку державного ми можемо відбудувати, зберегти заклад і він буде працювати. Одна з основних проблем, яку потрібно вирішувати негайно – перестати фінансувати культурно-освітню сферу за залишковим принципом. Зрозуміло, що за рахунок обласного бюджету це не вдасться зробити. І саме тут на допомогу має прийти децентралізація. І тільки при об'єднанні громад, я маю на увазі фінансової точки зору, коли абсолютно весь ресурс буде залишатись там, і тоді вже не буде вирішувати або міністерство профільне, або область, або районна державна адміністрація, скільки коштів виділити на галузь. В цьому випадку будуть вирішувати люди, які оберуться. І саме ці люди та громада, яка їх обере, вирішуватимуть долю закладів культури та перспективу їх розвитку. До цього питання потрібно буде підходити максимально раціонально. Не чіплятись за соломинку, намагаючись відстояти руїни сільського клубу, а зробити все можливе, щоб ці культурні останки допомогли збудувати у селі новий, нехай невеличкий, культурний центр, який реально працюватиме. Ми бачили цей дом культури, ми розуміємо, що він вже мертвий, що йому нічого не допоможе.
Так давайте просто снимем его с баланса, позволим его продать и найдем деньги в областном совете, чтобы доплатить какую-то часть і зробити щось таке, де дійсно буде відбуватися культурна життя. Наразі члени колегії та представники районів зійшлися на тому, що програма розбудови культурної сфери села в умовах децентралізації має бути підготовлена вже найближчим часом. А депутати обласної ради пообіцяли, що незважаючи на скоре завершення їх каденції, вони не сидітимуть склавши руки, а робитимуть все можливе, щоб ця програма максимально ефективно змогла діяти у майбутньому. Тож надія на те, що жителі сіл Миколаївщини зможуть підвищувати свій культурний рівень, все ж таки є. Володимир Лисюк, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Насіннєве підприємство «Золотий колос» Жовтневого району нині жнивує. Аграрії збирають озимий ячмінь, на черзі колоситься пшениця. Тік вже приймає перше збіжжя. На полі побувала і наша знімальна група. 116 гектарів поля на території Коларівської сільради золотиться врожаєм. Колос налився, набрався сили і аграрії взялися до роботи. І хоч погода почасти дощить, комбайни вийшли в поле. Збирають ячмінь. Невдовзі черга дійде і до інших культур. Тут льона, зиме пшениця, зиме ячмінь, ярий ячмінь. І на цьому полі зернові питомники ярого голозерного овса української селекції і ярого голозерного ячменя, що приємно теж відмітити, теж української селекції. Селена Стару у нас 73 центнера з гектара, достойний 64. Идет теперь Тутанхамон, ну немножко ниже, где-то 58 центнеров у нас идет, ну в этих пределах. Представлені на полі сорти – вивірені зразки зернових вітчизняної селекції. Кожна культура, кожен сорт дбайливо висівався. Нині ретельно збирається, перевіряється з дотриманням всіх вимог, щоб отримати зразковий насіннєвий матеріал. Комбайн не дійшов до кінця загонки, у нього вже повний бункер, тому можемо зробити вивод, що врожайність достатньо висока. Тік насіннєвого підприємства «Золотий колос» вже прийняв першу 1000 тонн нового врожаю. На территории только 5 складов, 4 которых это под хранение. В пятом складе у нас находится зерноочистительная техника, петкуса. И есть также сенохранилище, где мы сберегаем сено и солому. Когда у вас начнется именно самая горячая пора? Она уже идет. Через тиждень-другий на підприємстві планують жнивувати пшеницю. Зараз, доки погода дозволяє, закінчують з ячменем. Мають надію на рясний врожай і докладають всіх зусиль, щоб зберегти кожну зернину. Олександр Молодцов, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. Волонтери всеукраїнського проєкту «People Project» передали морським піхотинцям пересувний польовий лазарет. Батальйон був передислокований з анексованого Криму до Миколаєва минулого року. В польових умовах надавали медичну допомогу особовому складу. Відтепер, завдяки отриманому подарунку, якість медичного обслуговування вояків значно покращиться. Військові медики із зацікавленням розглядають подарунок та діляться планами майбутнього облаштування лазарету. В штатному розкладі батальйону – три лікарі та медсестри. Раніше приймали хворих пацієнтів у звичайному наметі. Про стерильність годі й говорити. Як в звичайній палатці, тут не буде такої запиленості. Відповідно, більш високі гігієнічні норми. Це все сприяє якомога швидшому одужанню і відновленню пацієнтів. Розміри намету – 6 на 10 метрів. Одночасно тут можна розмістити 10 ліжок, пункт для надання невідкладної допомоги – пост медсестри. Дизель-генератор, який йде у комплекті, дозволить безперебійно забезпечувати електроенергією пересувний лазарет. Вона унікальна в своєму роді, тому що в комплект її входить також обогріватель. В зимнє время суток він включається, подається гарячий воздух і в зимнє время суток там нормальна температура. Будь-які примхи погоди для цього намету не страшні. Київські виробники протестували його на пориви вітру, на температурний режим та на вологостійкість. Врахували для армійців і час розгортання – максимум до півгодини. Надувається дуже просто. Мови насоса від електромережі під'єднується насос до клапанів. Вартість такого одного польового лазарету – майже 200 тисяч гривень. Кошти на придбання збирали, як то кажуть, всім світом. Допомагали і пересічні українці, і наша діаспора за кордоном. Морські піхотинці дякують всім небайдужим за підтримку та готові до бойових завдань. Ми його можемо
своїми транспортними засобами передислокувати в те місце, де буде знаходитись батальйон, в будь-який район виконання задачі, які будуть поставлені перед нами. Пересувний польовий лазарет повністю облаштують вже наступного тижня. Наталя Приходько, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Наш режисер повідомив мені, що сюжет про візит міністра інфраструктури України до Миколаєва вже готовий, тож я пропоную його вашій увазі. Дивимось. Міністр та інші почесні гості привітали і відзначили портовиків з нагоди Дня працівників морського і річкового транспорту України. До речі, останніми роками Миколаївський порт постійно встановлює нові рекорди. Можливо, так станеться і цього року. За 6 місяців перевантажили 6 мільйонів тонн. Але, кажуть портовики, це відбувається не завдяки, а всупереч. Трохи більше місяця тому на зборах трудових колективів підприємств, котрі працюють в Миколаївському морському порту, порушили низку проблем, які пов'язали з керівництвом адміністрації морських портів України, структури, створеної відносно нещодавно, та Міністерства інфраструктури. Говорили про це і сьогодні. Портовики цитували документи, спущені зверху із закликами скоротити колектив. Міністр закиди на свою адресу назвав безпідставними. Ні на якій зустрічі, ні разу. Вы можете поднять абсолютно записи какие угодно. Важно, поднимите записи. Я не говорил, что простые рабочие должны сокращаться. Более того, на всех встречах с руководителем порта, железной дороги, я ставлю вопрос о том, каким образом, что сделать для того, чтобы сэкономить деньги, для того, чтобы повысить зарплату. Озвучили і багато інших проблемних питань. Наприклад, про доцільність платити серйозні кошти Державній службі охорони за те, що вміють робити співробітники портової воєнізованої охорони. Про намагання керівництва адміністрації морських портів України залучити до роботи в порту російських транспортників та буксири з країни-агресора. Констатували, що після перерахувань десятків і сотень мільйонів гривень, зароблених в порту, назад на розвиток та підтримання інфраструктури порту повертають буквально копійки. Щоправда, у цьому питанні міністр випередив портовиків і одразу анонсував рішення, що планує прийняти вже в понеділок, щодо можливості портам залишати 70% зароблених грошей на реалізацію проєктів розвитку своїх потужностей. Після наради відбулася прес-конференція. Високопосадовець розповів про нові проєкти, котрі стосуються і нашого порту. Вчера на коллегии министерства мы говорили о проведении определенного пилотного проекта, который направлен на уменьшение портовых сборов, что потенциально должно привести к увеличению грузопотока. Нам премьер-министром поставлена задача провести данный пилотный проект. Я думаю, на следующей неделе мы завершим уже в процессе также обсуждения с бизнесом, с экспертным сообществом условия этого пилотного проекта. Однозначно порт Миколаїв буде участвувати в цьому пілоті. Йшлося не лише про морську галузь. Наприклад, аеропорт з обласної комунальної власності планують передати, але не в державну, а в Миколаївську міську. Город Миколаїв сьогодні має бюджет і готов розглянути вопрос по розвитку уже предприятия, коммунального предприятия города Миколаїва. В областном бюджете для содержания реконструкции и ремонта данных сооружений просто не хватает средств. Таким образом, мы готовы выйти на сентябрь-октябрь уже с решением для того, чтобы дальнейшая была реализация проекта, коммунального проекта «Аэропорт Миколаїв». Щодо проєкту з будівництва мостового переходу через Південний Буг, нічого конкретного міністр не сказав. Мовляв, грошей немає. Невже він не в курсі, що планували будувати за японські кошти? Докладніше про зустріч з міністром інфраструктури ми розповімо в програмі «Діловий вісник» у понеділок, 6 липня, о 20:00. Федір Бондар, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. А наш випуск продовжується, тож розглянемо інші теми. Міжнародна асоціація спортивних журналістів засуджує російську агресію проти України та робить все можливе, щоб припинити кровопролиття. Про це, зокрема, йшлося на урочистостях з нагоди професійного свята журналістів-спортивників, які відбулись у Миколаєві 2 липня за ініціативою місцевої асоціації та за підтримки партії «Солідарність».
Символічні подарунки спортивним журналістам, а також медійникам, які воювали в зоні проведення антитерористичної операції, з нагоди свята вручили представники партії «Солідарність». Серед нагороджених – наш колега Федір Бондар, який чимало уваги приділяє спортивній тематиці, та журналіст телекомпанії «Ністеве» Олексій Гаркуша, котрий взимку повернувся з передової. Тема війни на сході України серйозно хвилює Міжнародну асоціацію спортивних журналістів, яка у день свята чітко визначила свою громадянську позицію. Меня, например, сегодня поразило обращение президента АИПС о том, что под угрозой терроризма оказалось все спортивное сообщество, и именно спортивные журналисты сейчас прилагают много усилий для того, чтобы остановить вот это кровопролитие. Мы все хорошо понимаем, о чем идет речь. Не залишили спортивні журналісти поза увагою і скандал у ФІФА, надавши розголосу корупційним діям чиновників від футболу. До речі, на урочистостях був присутній тренер МФК «Миколаїв» Руслан Забранський. Тож не обійшлося й без розмови на тему корупції у миколаївському футболі. Зокрема, прозвучало питання, а чи насправді наш клуб за гроші злив більше десятка матчів? Тренер від таких звинувачень відхрестився. Я не думаю, що... Есть такие деньги, на которые я бы пошел, чтобы сдать игру. Ну, во-первых, это авторитет, во-вторых, можно получить пожизненную дисквалификацию и больше в футболе никогда не работать. И будет запрещено находиться на стадионах, где, в технических зонах, там, где проводятся футбольные матчи. Ну, я бы не рискнул. Руслан Забранський переконаний, що вже найближчим часом ЗМІ спростують ці чутки та додав, що миколаївська футбольна команда потроху набирає форму, зміцнює склад і демонструє непогані результати. І хоча вона й досі перебуває знизу у турнірній таблиці, перспектива є і непогана, тож місцевим спортивним журналістам буде про що писати. Володимир Лисюк, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Олександр Жінжирюха написав заяву про звільнення. Причини складання повноважень заступника Миколаївського міського голови з питань транспорту, зв'язку та підприємництва прокоментував міський голова. Ніякої сенсації немає, ніяких проблем немає. Олександр Жоржевич у нас пенсіонер МВД, старший офіцер. Пенсія у нього вище, ніж заробітна плата. Он принял для себя решение, учитывая, что в этом году ему 60 лет, что он перейдет на другую работу, будет заниматься другим родом деятельности. Юрій Гранатуров поки що не називає ім'я свого нового заступника, проте обіцяє, що це буде людина підготовлена, цілеспрямована, патріотично налаштована, яка має досвід роботи на керівних посадах. І проект «Миколаївський двір 2015 охопив всі райони міста. У Ленінському районі миколаївський міський голова Юрій Гранатуров зустрівся з мешканцями дворів, які стали учасниками програми, та пояснював деталі цієї ініціативи. Проєкт «Миколаївський двір 2015» передбачає облаштування дитячого майданчика, прилеглого до нього паркану, встановлення контейнерів для сміття. Для того, щоб воочию поміряти градус, для того, чтобы почувствовать настроение горожан, а не доверяться только докладам своих подчиненных, которые, естественно, будут все приукрашивать, прихорашивать, ну и стараться сделать. Вот, то иногда надо выходить к тем, кто голосовал за тебя на выборах, и общаться с этими людьми. Юрій Гранатуров запевнив людей, крім нового спортивного інвентарю, доведуть до ладу цоколі та входи в під'їзди, відремонтують покрівлі. А над під'їздами встановлять антивандальні світильники. Ремонтні роботи в миколаївських дворах вже розпочалися. Делать будемо достатньо швидко, делать все будемо літом, не будемо чекати там ніяких событий ненужних. Нагадаємо, що цього року в Миколаєві відремонтують близько 50 дворів. Анна Бурейко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Житловий фонд Миколаєва та об'єкти соціальної сфери наполовину готові до опалювального сезону. Про це йдеться у повідомленні Департаменту житлово-комунального господарства. За даними департаменту, житлові та соціальні фонди підготовлені на 44% та 57%. Заступник міського голови Валентин Гайдержи розповів, що підготовка будинків комунальної власності виконується за графіком. Але міські служби та житлово-експлуатаційні підприємства мають враховувати недоліки, які були виявлені в опалювальний період минулого сезону. Цього року необхідно виконати земляні роботи по заміні окремих ділянок мережі. Будуть проведені роботи по заскленню вікон у під'їздах, оснащення вхідних дверей пружинами, закриття продухів, утеплення машинного відділення шахт ліфтів.
В міськраді повідомили, що цього року уряд запропонував програму для підтримки жителів, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків та житлово-будівельних кооперативів, що передбачає відкриття кредитних ліній і державну компенсацію за придбання матеріалів та обладнання. Представники управлінь соціальної сфери повинні закінчити всі підготовчі роботи до 1 вересня. У неділю 5 липня Миколаїв готується урочисто відсвяткувати День військово-морських сил України. Урочистості розпочнуться о 9 годині ранку на перехресті вулиці Радянської та проспекту Леніна. З цього приводу напередодні святкування у суботу 4 липня до міста мають прийти середній десантний корабель «Кіровоград», катер зв'язку «Добропілля» і рейдовий тральщик «Генічиськ», які будуть розміщені біля нижньої набережної річки Інгул між Інгульським та понтонним пішохідними мостами. Прибуття військових кораблів очікується 4 липня орієнтовно з 13:30 до 14:30. У зв'язку з цим на період проходження суден будуть розведені Варварівський та Інгульський мости. У Миколаєві презентували міську цільову програму облаштування та розвитку велосипедної інфраструктури до 2020 року. У проєкті перспективні маршрути, велодоріжки та паркінги. Якщо ініціатива буде схвалена, то велорух у Миколаєві отримає чималий імпульс розвитку. Програму розроблено спільними зусиллями міської влади та миколаївських велоактивістів. Автори проекту опиралися на німецький досвід і залучили експертів. Під час розробки активісти орієнтувалися на безпеку і комфорт всіх учасників дорожнього руху і брали до уваги існуючу транспортну систему Миколаєва. Під час презентації було представлено найбільш зручні для миколаївських велосипедистів маршрути загальною довжиною 50 кілометрів. Сьогодні велосипедом користуються близько 1% мешканців міста, проте в програмі передбачається зростання інтересу городян до велоруху. Перший маршрут проходить від Терновської розвилки і через центр, через весь ПГС, далі на пішохідний міст, далі через Радянську і до каботажного узвозу. І увесь проспект Леніна. Ви скажете, що проспект Леніна – така навантажена вулиця. Але це пріоритетний маршрут, тому що він має найбільше всього точок тяжіння. Тобто туди люди будуть їздити не залежності від нічого. Наше місто взагалі дійсно є доволі перспективним з точки зору розвитку велосипедного транспорту. То я навіть не бачу жодних перешкод, окрім, звісно, фінансування, для того, щоб впроваджувати цю цільову програму. Це один з очевидних стоп-факторів. Для реалізації такого європейського досвіду треба 80 мільйонів гривень протягом 5 років дії програми. Половину суми планують залучити з міського бюджету. З мінімум затрат на самі не обійдемося. Тому гадати не будемо, якщо далі буде та ситуація, хоча б в цьому році, то я думаю, що буде програма реалізована. Ну і опять же, ми з вами повинні не тільки розраховувати на місцевий бюджет, а й то, що ми з вами проговорили, хочу задействовать максимум всіх тих неравнодушних жителей, юридичних лиц, фізичних лиц, владельців, орендаторів. Головні аргументи прибічників велоруху в Миколаєві – це здоров'я городян, міська екологія, безпека і зручність для учасників дорожнього руху. У перспективі планується відкрити окремі велодоріжки та паркінги, рекреаційні маршрути та службу прокату велосипедів. Городяни, яким цікава велотема, завтра матимуть нагоду побувати на велоярмарці в центрі міста. Приглашаємо всіх в 3 години дня в парк «Серце міста». Ми будемо там з 3 до 9 проводити безплатний ремонт велосипедів, тобто безплатний ремонт роботи механіків, платні деталі будуть. Також буде велойога, тобто якби звична йога, але ви приїхали на неї на велосипеді. Також буде встановлений слеклайн, можна буде потренувати рівновесі, буде велошкола. Городяни можуть надсилати до мерії зауваження до проєкту програми велоруху у Миколаєві до початку серпня. Робоча група проєкту обіцяє включити слушні поправки до фінального варіанту. Після затвердження на сесії міської ради автори програми планують розпочати її реалізацію вже у 2015 році. А поки що міським велосипедистам радять дотримуватися правил дорожнього руху, позначати себе і свого коня яскравими мітками-маячками в темний час доби і не випадати із загального потоку. Олександр Молодцов, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. І в продовження теми здорового образу життя та спорту. Сьогодні на Миколаївщині завершився чемпіонат України зі стрибків на батуті серед дітей. На базі спорткомплексу «Зоря» за першість змагались представники 6 найсильніших батутних шкіл України. У чемпіонаті України зі стрибків на батуті взяли участь більше 100 дітей віком від 6 до 14 років.
Це спортсмени з Миколаївської, Одеської, Харківської, Дніпропетровської і Херсонської областей та з міста Славутич. Команда Миколаєва – одна з найсильніших в Україні. Останню роль у підготовці переможців грає матеріально-технічна база. Тут гарна спортивна база насамперед, тому що у нас задіяно 6 областей, але, на жаль, не кожна область може прийняти такі змагання такого рівня, ну, в зв'язку з браком обладнання або замалий зал і так далі. Тобто є деякі моменти, деякі причини, по яким не можуть областя другі прийняти. Чемпіонат відбувся у 4 етапи. Зокрема, хлопці та дівчата змагались у командних та особистих заліках. Переможці нагороджені грамотами та медалями. І такий досвід для дітей безцінний. Це старт, який дає змогу їм рівнятися до вже резерву країни, збірної країни, кандидатами збірної країни, вже вийти на рівень, який дає змогу прийняти участь у першості Європи і вище, звищити рівень складності їх вправи. Під час змагань найкраще проявила себе саме миколаївська команда. Місцеві спортсмени перемогли у командних заліках, а ось в особистих пощастило, на жаль, не всім. Проте діти не засмутились. Я соревнуюсь, щоб добитися цілі. Які цілі? Ну, щоб багато чого вміти. Ну, стати знаменитою, так. Да. Щоб добитися успіху в дальшій житті, вже займаюся багато. Якби не стояти на одному місці. Денис Іванов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І це все на сьогодні. Бажаю вам приємних вихідних, бережіть себе, своїх рідних і Україну. І будьте мені здорові!